Так, всім привіт. Сьогодні у нас 15 грудня. Нахожуся в себе за гаражом. Тут у мене ростуть вишенки. В прошлому году засадив вишенку обикновенно. Це вже, мабуть, четверта волна. Були вже морози хороші. Сьогодні якось случайно зайшов. Дивлюсь, некоторі грибочки ще повилазили. Ось тут два. Тут замерзли. Там воно пару штучок теж замерзли. Тут такий хороший росте один. Ну і тут одні. Більше там немає. Дивився. Немає. Так, це ти, що заселяв в прошлому году. В цьому году я теж заселив некоторі пеньочки. Зараз покажу. Якісь міста були пеньки, але на них почали рости якісь непонятні гриби. Типа поганок. Я їх повисмикував і повикидав. Зараз покажу пеньочки, які я заселяв в цьому году. Так, цю осінь пробував заселяти пеньки вишенкою двома штамами. Виходить, один це лимонна вишенка. І все видно, вона хорошо почала заростати. І тут, краще ти що лимонний. Некоторі, ну, тут видно, пеньочки стоять в пакетах мусорних. То вони почали хорошо заростати. А ще брав, так називаємо, китайський чорний. То тут єлі-єлі видно, і щось воно дуже похоже на плесінь. Треба віддільно поставляти. Пробував також заматувати строїч пленку. Тоже видно L лимонна. Тоже видно заростає. Це пробував, щоб заростали з кусочку грибов. Просто брав ножки гриба або шапки. Тоже ложив. Ну видно, що міцелій проростає, але не сильно активно. От на цьому видно чуть-чуть получше, звісно. Англіски йдуть. Ну видно, що самі грибочки засохли, вони так на ощупь після трогати. А міцелій почав розростатися. Тоже чорний, китайський чорний. Тут немає, тут дирочки посверлені. Немає нічого. Ну, хай зиму стоять. Можливо, що занесу їх, звісно, в погреб. Там буде тепліше, ніж у гаражі. Ну, а так. Весною висажу теж за гараж. Будемо дивитися, що з них вийде. Так що все. Кому подобалось, ставте лайки, кому не дізлайки. Ми ждемо весни і будемо бачити, що виросте. Все, всім пока. Так, в мене тут трошки осталось міцелія зернового. Кстати, лимонка так називаємо. І остався один пеньок, який я не заселив. Тобто в мене тоді закінчилось, це новий проріс. Покажу, як заселяв. Брав, нічого, руки практично не дезінфіцірував, скажімо так. Спіртом протер і все. І пальцем прямо туди брав. Свердло отверстие на 18. Перевим сверлом. І браво, так і кусками прям запихав. Запихаємо стоку, скільки влазить. Ну, кстати, лимонка хорошо прижилась. А от китайський чорний що-то не дуже, скажімо так. Оказався слабішим. Так, і стався там у мене ще один паньочок, але він не сверлений взагалі. Тобто я його теж ставлю трошки міцелія і замотаю строїч пленку. Ну, це вже буде завтра, але для вас це буде вже в следующому відео. Все, так хорошо плотненько запихаємо. Тут теж плотненько запхав. Зараз відставлю в сторону. І ще кину, половинку відламаю. Отак, половинку відламаю, а половинку оставлю для того, для другого пеньочка. Так, розтрошу і поставлю пеньочок прямо зверху. І хай він собі там проростає. Пеньочок зав'язуємо, кажу, пеньочок, кульочок зав'язуємо, ставимо на місце. Так. І все, нехай стоїть. Цей пеньочок буду показувати віддільно, так як заселяв його. Сьогодні 15 грудня, побачимо, що з нього вийде. Ти вже десь місяця, мабуть, півтора стоять. Так що все, всім пока.